Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо, у студії Ірина Воробей, і ми сьогодні будемо відповідати на запитання, як зберегти пам'ять живих та мертвих, репресованих радянською системою. І чому б ми про це сьогодні говорили? У цьому році відзначають 134 роки з дня народження і 95 років з дня смерті Аркадія Каски, українського поета, педагога та перекладача. Якщо говорити про біографію Аркадія Каски, то народився він у місті Седнів на Чернігівщині в родині Шевця, закінчив Чернігівське реальне училище. Під час навчання товаришував з Павлом Тичиною, разом співали в хорі, відвідували суботні вечори Михайла Коцюбинського, навчався в Київському комерційному інституті, в Чернігові працював креслярем в земській управі, згодом учителював у селах Київщини та Дніпропетровщині. В Одесі викладав співи та українську мову. Ну, от вночі 10 вересня 29-го року Каску заарештовано, відправлено в одеську в'язницю. Доведений слідчим НКВД Григоренком до самогубства 23 листопада 29-го року, а він повісився. Це за однією з версій. За іншими версіями він просто був убитий в камері слідчого відділу НКВД СРСР. Матеріали слідства в архіві знищені, поет був реабілітований 27 листопада 97-го року. Архів Каски загинув під час Другої світової війни, і матеріалів слідства в архівах не виявлено. Це ось одна історія. Ну і інша історія, вже сучасна. Генеральний прокурор Росії Ігор Краснов опублікував наказ про перегляд рішень щодо реабілітації жертв радянських репресій, яких сучасна російська влада вважає зрадниками Батьківщини. І виходить, що Росія карає закатованих вже вдруге, виправдовуючи свої злочини. Так от, як зберегти пам'ять живих та мертвих? І чому необхідно це робити? От ми про це сьогодні говоримо у студії з Михайлом Байдаковим. Це внучатий племінник поета Аркадія Каски. Це Сергій Будко, представник Українського інституту національної пам'яті в області. І це Сергій Зозуля, історик. Я вітаю вас сьогодні у нашій програмі і одразу звертаюся до пана Михайла, які спогади у вас збереглися про вашого родича? І коли ви вперше про нього дізналися? Десь у 60-х роках і перше дізнався з публікації у 65-му році у журналі «День поезії», альманах такий. Там Василь Місик, його вчитель, то учень, він написав невеличку статтю про нього і помістив ряд його поезій. Оце перше було, ще не будучи реабілітованим, але він учень, уже ставши класиком української літератури, він допоміг, щоб це ім'я було повернуто з забуття. Оце найперше. Ну, а до того, ну, бабуся казала, що був брат її, який писав вірші. Це тільки оце, більш нічого. Вони чи боялися, чи не хотіли, не знаю. Ну, ніяких спогадів таких і розповідей не було. А можливо, ви нам зацитуєте, ну, хоч би невеличкий фрагмент віршів Аркадія Каски? Цей вірш написаний в 18-му році, 1918 році. І так якось щось мені от підказує, що він і до наших днів таке відношення певне має. Сонет, кінець. Страшна година, люди заздрять смерті. Це твій прийшов, Мікеланджело, час. Кривава заграва над людством зайнялась, і не заса рік уже четвертий. Так ніби хтось життя наважився стерти, позбавивши його усіх закрас. Ще крок один, і дух життя вже згас. Чи ж зовсім на землі йому завмерти? Чи ж кине землю творчий дух життя? Вона тоді лише тихенько дрогне, та хвиля, що приносить небуття. Над мертвою небогою застогне. І не донька сонця, не земля, а мрець. Постане повний величі кінець. От він ставить три запитання.
у цьому сонеті. І дійсно, тоді боротьба за українську незалежність, вона не увінчалась успіхом. І ми знаємо про наслідки потім, які понесла Україна. Зараз я вбачаю, що боротьба продовжується, і наслідки можуть бути ще гірші, якщо Україна впаде. Для цього треба прикласти всі зусилля і вистояти. Пане Михайло, для вас що означає боротьба за історичну правду? І не лише тому, що це ваш родич, який репресований НКВД. Ну, безумовно, це не має значення, хто. Головне, що ці люди, які мали свідомий розум, і вони мислення мали своє, вони по краплинці, але висловлювали свої думки, як бути. І забути їх, ну, це було б неправильно. Я вважаю, що вони є таким тим корінням тим, яке і тримає Україну, і тримає дух український, який зараз чинить супротив ворогу. От. Без наших подвіжників великих, як Тарас Шевченко, от, не було б такої України, яка вона при всіх тих труднощах, які упали на її долю, але вона вистояла і продовжує боротися. Пане Михайло, от Аркадій Каска родом із Седнєва. В Седнєві знають, хто він такий? Шлях до повернення його імені я вам трошки так розповім, бо у 65-му році це був надрукований у альманаху поезії декілька віршів і все. І на цьому затихло все, хоча дружина і група письменників, вони прагнули відкрити це ім'я Україні. Але книга була вже підготовлена до друку, і 20 років вона не могла побачити світ. Чому не могла побачити? Тому що не давали? Не давали. Та Маланчуки, які там от керували у той час в Україні, вони, і це не тільки його, взагалі будь-яке ім'я із того часу було під забороною. І тільки вже в 990 році, до сторіччя з дня народження, вийшла ця книга, яка була готова. Але доля і цієї книги така ж сама. Олександр Шугай написав її до 90-го року. І тільки вона світ побачила у 2010 році. Звертаюся я до пана. І ще одне хочу завершити по Седнєву, значить, було рішення, коли сторіччя відзначали, було прийнято рішення перейменувати, навіть не рішення, пропозиція була назвати вулицю у Седнєві іменем Аркадія Каски. А рада заявила, та ми не знаємо, хто це такий. І вивчали, хто він такий. Теж майже 20 років. Перед 120-річчям вони перейменували одну з вулиць, от іменем його назвали. Оце такий шлях повернення. Пане Сергію, от ми тільки на пана Михайла почули і послухали, і я просто прошу ваш коментар. По-перше, скільки людей репресованих, ви як представник інституту, Українського інституту національної пам'яті, знаєте, чи є у вас статистика репресованих, а потім реабілітованих, скільки їх? Аркадій Каска – це уособлення, можна сказати, в даному випадку, символ всієї української інтелігенції, української духовної і культурної еліти. Культурна еліта в самому широкому розумінні цього слова – це разом з селянами, як соціальної групи, робітниками,
Ну, от. Це основа нації. Причому це голова. Автор терміну геноцид Рафаел Лемків, польський єврей за походженням, американець. От. Автор терміну, яким зараз користується міжнародне право, він в 1953 році визначив так званий радянський геноцид. Перший удар був проти української інтелігенції. Самий перший удар. Другий удар проти церкви. Він назвав це удар проти душі українського народу. А Українська православна церква – це та ж інтелігенція, це ті ж духовні люди. От. Тобто знищення в 1930-х роках Української православної, автокефальної православної церкви – це теж був удар. Потім удар по селянству. І заселення України чужинцями. Що було після поразки Української революції 1917-1921 року? Те ж саме, вже збагачене досвідом всіх цих репресій, робить зараз рашистська путінська Росія. От. Якщо брати 1920-1930 роки, то треба казати, що винищення, не просто ліквідація, а винищення української інтелігенції почалося з грудня 1917 року, коли окупанти, тобто російські більшовики, російські імперіалісти приходили на територію України. І ми можемо навіть констатувати, що на 1920-1921 рік основна маса свідомих вчителів, це ж інтелігенція, була практично знищена. Можете собі уявити. Потім, після поразки Української революції, все ж таки українська нація зуміла дати в умовах Української Радянської Соціалістичної Республіки, такої форма колонії Москви, це був український ренесанс, 1920-ті роки. Потужний, хай в червоному вигляді, але це був український національний ренесанс. І в складі цього ренесансу був і Аркадій Каска. Розумієте, вони подивилися це, і вже з кінця 1920-х років, не так, як говорять, що розстріляне відродження – це з травня 1933 року. Це масово, масово. А фактично все це точечно було впродовж всіх 1920-х років, а вже такий потужний відлік – це шахтінська справа і так далі. Справа вигаданої спілки визволення України, в межах якої якраз був заарештований Аркадій Каска. І почалося. І ми можемо сказати, що станом на кінець великого терору, тобто на 1939 рік, в Українській РСР, якщо брати зараз сучасну Україну, це всього-навсього 17 областей, вдумайтеся, без Криму, без Західної України. Було знищено за мінімальними розрахунками, ми не беремо знищення з 1917 року і навіть першу половину 1920-х років, понад 30 тисяч представників української інтелігенції. Це навіть без духовенства. Вдумайтеся. Тобто, фактично, вони намагалися знищити тих, кого залишали, їх ламали через коліна і робили своїми рупорами. Прізвище називати не буду, тому що в радянський час вони якраз, їх намагалися показати якраз ікони української культури. Що ми бачимо зараз, коли вже понад 30 років існує відновлена українська незалежна держава? Те ж саме. Те ж саме. З 2014 року, як окупант прийшов на територію України, починається винищення, в першу чергу, духовної, культурної еліти, вчених, журналістів, вчителів, священників, поетів, письменників, науковців. Всім відоме прізвище вбитий в 2023 році в Краматорську Вікторії Амеліни. Розстріляний навесні 2022 року в районі Ізюма на Харківщині Володимир Вакуленко. Зараз Український інститут національної пам'яті разом з Пін-клубом
будуть намагатися створити якнайбільший верифікований список, кого вбили Росія з представників української духовної, інтелектуальної, культурної еліти. Поки що те, що зробили, тому що це дуже важка справа, ми багато чого не знаємо, що робиться на окупованій території, не вся інформація є, ми можемо сказати так, що загинуло від російського агресора в той чи інший спосіб 123 українських митця. Це станом на жовтень 2024 року. І я наголошую, цифра це неправдива, тому що вона є заниженою. Чим відрізняється ситуація тодішня і зараз? Ми маємо відновлену українську державу. Ми маємо Збройні Сили України. Ми розуміємо, ми вже, в принципі, в основному усвідомили, чим для нас, яка ціна для нас є поразка. Поразка – це смерть нації. Це знищення всього свідомого, а ті, хто залишиться в живих, це буде бидло, це буде стадо рабів, яких можна використовувати як завгодно, і вони будуть спокійно мовчати. Тому що, якщо вони розкривають рот, або тюрма, або розстріл. Просто смерть. От звертаюся я тепер до пана Сергія Зозулі. Частенько можна почути про те, що не на часі культура, література, музика, картини, необхідно донатити і йти в Збройні Сили України, які митці, який театр, яка філармонія. Навіть зараз такі думки все ж таки зберігаються, їх в рази вже менше, але вони зберігаються. А згадайте, ще ось років до 10 назад, коли почалась війна, трошки навіть більше, війна мається на увазі реальна. А і 20, і 30 років тому, коли велася війна підпільна, так би мовити, проти України вже незалежної, ці думки побутували дуже широко, генерувалися, в першу чергу, я думаю, нашими сусідами, підживлювалися, це ні в кого не викликає заперечення. Дійсно, винищили в першу чергу той цвіт нації, навіть не цвіт нації, а взагалі носіїв культури, носіїв національної ідеї, національної відмінності. Бо якщо нема цієї національної відмінності, тоді немає і народу. Тоді от залишається оцей стерильний, як зараз модно казати, електорат. Ну, взагалі, мається на увазі навіть гірше, ніж словом електорат, як нас зараз збірно можуть назвати. Тобто стерильні люди, які податливі до будь-якої іншої ідеї, до будь-якої іншої культури, які не здатні чинити спротив, не тому, що вони не можуть це робити, а вони просто, у них немає маркера, за який вони мають зачепитися. От саме тому агресор, в даному випадку, уже чергове перелицьованому одному і тому ж самому нашому сусіду, за ці 500-450 років, що минули, неоднократно робив одне й те ж саме, але під різними кутами зору, під різними кольорами, то під одним червоним, то під триколором, то ще там якимсь колором. Але все рівно вони вичищали цю національну пам'ять, вичищали національну ідентичність для того, щоб на її місце поставити свою, на її місце розповсюдити те, що вони мали розповсюджувати по світу. Ну, пам'ятаєте, є такий голлівудський фільм «Матриця», де один із фігурантів тієї системи розмишляє з приводу того, що таке люди, він їх порівнює з вірусом, який там окуповує собою, от, займає місце, окуповує, з'їдає ресурси і далі окуповує. От наші сусіди, виходить так, що вони, не маючи якоїсь своєї ідеї, вони живляться чужими ідеями. Вони ці ідеї до невпізнаності перелицьовують, перевертають, присвоюють і потім нав'язують у цьому гіпертрофованому, у цьому переіначеному вигляді під виглядом своїх. А для цього треба звільнити від якихось автентичних того, на кого вони намагаються насісти зверху. Це, що ви говорите, начебто зрозуміло. Ну, от радіослухачі можуть у нас запитувати і так. У нас зараз війна. Необхідно вивчати новішу, нову історію, те, що відбувається зараз. Однозначно, театри, що там далі ще можна ставити в культурний контекст, музеї,
національна спрямована наука, культура, наука, література, інше. Воно не просто потрібно, а архіпотрібне. Ну, знову ж таки, відсилаємо до того ж самого Вінстона Черчилля, його знамениті слова про те, якщо ми не будемо у війну захищати і підтримувати культуру, то за що ми тоді воюємо? Пане Михайло, от давайте поговоримо про спроби переписати історію і виправдання злочинів сталінського режиму, які відбуваються в Росії на сьогоднішній день. І ви, як родич Аркадія Каски, якого знищили НКВДисти, от що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, що це воно для власної аудиторії розраховано. Ну, світ не сприйме, цивілізований світ цього не сприйме ні в якому разі. А власна аудиторія, вони все прокрутнуть, що тільки їм не підкинуть, все. Тому це моя така думка. Для нас, українців, наша справа – боротьба. Тоді нічого їм не вдасться, щоб вони там не кидали в голови. Але ми їх просвітлити не можемо, а нам треба самим бути світлими. Пане Сергію, яка для нас загроза в тому, що Росія намагається переписати історію і виправдати злочини режиму? Справа полягає в тому, що російські імперіалісти, вони чудово розуміють, що все починається з того, що в тобі в голові, яка в тебе пам'ять. Саме тому вони, наприклад, на сьогоднішній день репресують або заганяють в підпілля свої рідне всіх тих, хто займався реабілітаціями репресованих впродовж 1990-х, 2000-х років. Це ви про меморіал говорите? Я кажу про меморіал і у російських істориків, які або втекли за кордон, або засуджені. От, наприклад, того ж Афанасьєва, і ми підтримували, як в свій час, українським дисидентам, там, сексуальне намагання і так далі, за те, що він Сандермох відкрив. От, і дали 14 років. Тобто, про що я хочу сказати? Для російських імперіалістів найголовніше, перше, поставити клеймо ворогів народу, виправдати всю цю репресивну політику. Але це тільки перший етап. Другий етап. Все, що реабілітовано, все, що є правда історії, тобто то, що реально було, все викреслити. Залишити їх власний міф. На цьому міфі тримати свою країну, окуповані території. От коли ми говоримо не на часі, тут пан Михайло обговорював питання, я з ним абсолютно згоден. Як тільки вони приходять в Маріуполь, як тільки вони прийшли і захопили там Донецьк, Луганськ, всі цю територію, перше, що вони роблять, знищення, демонтаж всіх українських меморіалів, меморіальних дошок, значить, повна зачистка всіх музеїв, бібліотек, повна зачистка. І фурами завозять, вагонами завозять російську літературу. Тобто повністю намагаються змінити культурний ландшафт, пам'ять. Тобі треба про історію? Будь ласка, по низьким цінам, будь-яку книжку. Це історія Росії, її величі і так далі. Про Суворова там, тя культура, Пушкін, а Шевченка, хто це такі? Ми не знаємо. Тобто от їх мета. І тому для нас, для України, в першу чергу, є якраз відновлення, популяризація, не просто відновлення, а популяризація, тому що Аркадій Каска. От давайте ми запитаємо пана Михайла, книжки, вірші Аркадія Каски можна подивитися, почитати, придбати в магазині, або ж його творчість вивчають в школі? Книжок, дві збірочка вийшла Васильки до 100-річчя з дня народження, і друга книга от, до 120-річчя. Більше друкування було. Але так у пресі ж, в місцеві, в Чернігові, дуже багато зробила от, Тамара Павлівна Демченка от, про
Аркадія Казка в дослідженні, вона друкувалася в Сірянському літописі, от неодноразово статті. Це ж як для широкого, для всіх, ну, для не лише для істориків і фахівців. Нема, такого нема. От в цьому якраз вся і проблема полягає. А в школі можна, у школярі вивчають життя, історію, творчість? Не згадується, не вивчають. Але я їм подарував портрет. Це у Седніві, у школі є цей портрет. І так, учителі згадують, що народився у Седніві Аркадій Казка. Чому так відбувається? Справа полягає в тому, що, по-перше, Аркадій Казка не є просто місцевим талантом. Він є поетом національного рівня. Дуже багато поетів, письменників якраз розстріляного відродження, вони є національного рівня. Наша держава просто-напросто тільки починає дозрівати до того, що всіх цих талановитих людей, можливо, навіть генів. Я не фахівець, але навіть коли стикаєшся з цими віршами, волосся сторч стоїть, наскільки актуальне, наскільки точно. Ну, це талант, розумієте? Так, я пане Сергій, ми ж не захищаємо своє, виходить. От правильно. Вам, пан Михайло, приклад наводить. От тому те й проводиться політика деколонізації, вона тяжка. Це ж не просто про те, щоб демонтувати Пушкіна. Це про те, щоб на п'єдестал поставити якраз, я віртуально кажу, Аркадію Казку і подібних його, йому, розумієте? Всіх тих, якого російський імперіалізм, який би він не був, вони нав'язували своє. Коли ми зачищаємо, нам треба ставити своє. І ця робота тільки-тільки починається, ми тільки ставимо питання. І це питання, то, що зробила Тамара Павлівна Демченка, це громадянський подвиг. То, що роблять місцеві, це добре. Але це політика на всю державу. Це питання про навчальні програми. Це видання величезної кількості відео, телевізійних програм, радіопрограм, документальних фільмів, художніх фільмів про це. Ми тільки усвідомлюємо. І це питання тільки одне – про тих розстріляних, загублених в Радянському Союзі. А діаспора? Скільки там геніїв і талантів, про яких не мають теж уявлення? Оце вам усі величі українська культура. А чому ми цим не займалися протягом 30 років? А тому що ми будучи в незалежній колонії, державі. Це якраз ефект постколоніального. Вдумайтеся, коли в 2017 році Український інститут національної пам'яті тільки поставив питання про деколонізацію, нас що зробили? Заплювали. Як на місцевому, так і на національному рівні. Було? Було. Тільки коли 24 лютого 2022 року всім на голови почали бомби і ракети летіти, всі почали прозрівати. І тоді згадали про деколонізацію, про те, що ми українці, про те, що культуру. Але ж культура – це ж не дві цеглинки склав чи щось закрутив. Це величезна робота на десятки років. І грошей на це не треба жаліти. Це те ж саме, що озброєння для Збройних сил України. І поки що, такого серйозного усвідомлення, воно тільки, скажімо так, ми наближаємося до цього розуміння. Пане Сергію, от я звертаюся до Сергія Зозулі. А що відбувається в Ніжині? Ви можете назвати таких людей, які були репресовані? Звичайно, є такі люди. Ніжин, в принципі, ні для кого не секрет, що ті роки, які ми маркуємо як якраз десятиліття, навіть кілька десятиліть цього, де репресивний апарат радянський особливо себе позначить, це 20-30 років в першу чергу. Ніжин був відомий саме як інтелектуальний центр. І багато в чому, дякуючи, що ще з дореволюційного часу знаходився вищий навчальний заклад, який у 20-х, на початку 30-х років, особливо під час політики коренізації або українізації, як її називають, він досить помітних досягнень в цьому плані досяг. Була навіть спеціальна, там діяла спеціальна академічна установа, дослідна установа, при якій була спеціально зроблена термінологічна комісія, яка фактично керувала процесом українізації регіону Ніжинщини. І ті люди, які
повірили в цю українізацію, або щиро повірили, або, як кажуть, за своїм, за посадовими обов'язками мали цим займатися, вони так чи інакше потрапили першими в горнило зачистки тієї. Ніжин пройшов і справу СВУ, і справу національного, Українського національного центру, який не докрутила НКВС, де головою мав стати академік Грушевський і всі, хто з ним був пов'язаний, в тому числі ніжинські науковці, і викладачі у 30-х роках, які залишились, яких радянська влада потім витискала, добивала їх, кого змушувала каятись, кого звільнятись, деяких і взагалі знищила фізично, і у 30-х роках, і навіть раніше Ніжин один з піонерів був в плані, відчувши на собі радянський репресивний апарат. Пан Сергій Будко згадував про репресії проти священників. Так от, якраз Ніжин, це одна із перших справ. Це 1924-1925 рік, коли перші були засуджені священники. Тоді обійшлося без розстрільних статей, з висилкою, деякі повернулися потім. Але все ж таки показово, це був один із перших процесів якраз проти священництва, проти Української церкви. І ось, звичайно, ті люди, які потрапили під це горнило, згодом уже у повоєнний період, після Другої світової війни, вони, хто раніше, хто трошки пізніше, ну, в основному, це вже все-таки кінець 50-х, 60-х років, потрапили під реабілітацію. Після цього частина з них, ну, не частина, дехто фактично відразу був повернутий із забуття, але більше все ж таки поступово поверталось і вже у, або в перестроєчний час, або вже в період незалежності. Повернення відбувалося, ну, в першу чергу, дякуючи науковим дослідженням. І дослідженням тих, тих або науковців, або аматорів-дослідників, які досліджували архіви, які витягували в міру можливості на той час, бо, ви знаєте, до того декомунізаційного законодавства взагалі було обмежено доступ до таких справ репресивних, потім стало трошки простіше. Ну, зараз ще трошки послабили цю справу, але все ж таки не треба забувати, що більшість матеріалів таки залишилася за поребриком. От до цього у нас не знаю навіть, коли буде якийсь доступ. Але все ж таки, от дякуючи цим людям, вперше, першому ешелону цих дослідників, які відкрили ті імена, які були втрачені в 20-х, 30-х, ще й в 40-х, на початку 50-х років, от, і в 60-х, в кінці, на початку 70-х, згадайте, дисидентський рух теж, в тому ж Ніжині була дисидентська така, невеличкий гурток, от, пов'язаний із трактатом Івана, покійного вже Івана Дзюби, з його переданням для друку за кордон. Так ось, дякуючи цим публікаціям, ці публікації перекочували із наукових досліджень, з наукових видань до більш популярних, до газет. То, в принципі, часто вони навіть з газети починалися, але було і був і такий процес, і зворотній процес. Так чи інакше, воно стало, ставало надбанням широких мас читачів, от, і відтак стала, поступово була відомість про них. А відомість, чим більше відомості, тим більше вона на слуху, тим більше вони сприймаються як уже національні маркери, які відомі самому загалу. І оця відомість грала ключову роль у поверненні їх у назвах вулиць, у назвах якихось організацій, ну і для прикладу, наприклад, університетські кадри, які пройшли через процес репресій, так, репресивну, через репресивну машину. Називаємо, наприклад, перший, хто приходить на ум, це історики Микола Петровський, Анатолій Єршов, це мовознавці Євген Рихлік, уже повоєнний філолог Микола Сайко, Леся Коцюба, це вже кінець 60-х, от, це дисидентство. От.
дякуючи тому, що їхні імена були на слуху, що вони підживлювалися періодичними публікаціями або публікаціями перших досліджень, або вже як публікація нагадування більш популярні, більш спрощені, але це ім'я було на слуху, от воно дало можливість оці всі імена, які я сказав, зафіксувати уже в процесі декомунізації і деколонізації, починаючи з 2015 року, який триває перманентно до сьогодні, певну частину міських урбанонімів найменувати іменами саме цих діячів, от, про яких ми дізналися уже в процесі реабілітації. Цей процес триває, періодично з'являються нові імена, їх, звичайно, вже не так багато, як на початку Незалежності, коли масово почали повертати ці імена, які були, приглушувались, когось навіть не затирали спеціально, але робили так, щоб про них не згадували. Почали згадувати. Когось спеціально закривали, щоб не згадували, про них теж почали згадувати. І ось саме оця популяризація, саме цей процес, що імя на слуху, і чим частіше воно на слуху, тим воно більше має шансів бути поверненим із забуття і бути затребуваним у сучасному соціумі. А не виходить так, що от начебто і повернули пам'ять про репресованого, однак знають про таких людей лише родичі та фахівці, вузькі фахівці, історики, можливо, політологи, а так, щоб на загал, на широкий загал, щоб вивчали вірші в школі, от, наприклад, як поета Аркадія Каски. Саме якраз в університеті є ціла галерея на старому, так званому, або Гоголівському корпусі, є галерея меморіальних дошок видатних випускників, і кілька із них, ну, звичайно, перші з'явилися ще в 60-х роках, до ювілея Ніжинської вищої школи тодішнього. Оце були ті незаборонені, ну, той же Микола Гоголь, Казимир Богушевич, Гребінка, Глібов, ті, які і зараз, в принципі, маркуються як українські діячі, до них нема таких ідеологічних запитань жорстких. От. І тоді вони, ну, популяризувалися як українські діячі, тому що, ну, повністю національній українській радянській недодержаві такої республіки, полишити її взагалі без українства як такого було навіть для Радянського Союзу, це, ну, незручно. Вони і такий сон видумали того, кого можна культивувати, от вони їх і пропонували загалом. Ключенко, Франко і так далі, і так далі. Але все ж таки ці таблички були. Але до них додалися і нові. От. Ну, наприклад, Євген Гуцало. Один із поетів, які теж трошки постраждали від тієї системи. Це вже ближче до нас, вже сімдесятники. От. Є вони, звичайно, є. З'являються в міру можливості, і, наприклад, ну, теж Ніжинка, якщо казати з Ніжинку, в міру можливості з'являються у середмісті, там, де на будинках, де проживали, не завжди це, звичайно, є можливість це зробити, але в міру можливості з'являються навіть такі от меморіальні дошки, які позначають будинки чи навіть вулиці іменно. Ну, а люди, які мешкають, вони ж його не знають, хто там на цих меморіальних дошках? На жаль, люди так, вони більше цікавляться, по чому м'ясо на базарі, ніж назвуть, ким названа ця вулиця. Але, ви знаєте, є такий ефект, коли вони все ж таки того м'яса спробували, наїлись, тоді вони починають цікавитися, чиїм іменем названа вулиця. От, наприклад, у нас була така вулиця, назвали на честь міста Побратива, Свідниця, це польське ім'я. От, там неподалік колишнє католицьке кладовище, меморіал польська громада поставила на місці зруйнованого. От, до речі, теж перекликається схема. Репресували не тільки людей, навіть ціле кладовище репресували, його знищили. На місці нього зробили глиняний кар'єр, копали глину для... Так, залишили невеличкий там шматочок, де поставили цей меморіал. От зробили вулицю. До цього вона називалась вулиця Сакко Іванцетті. Ну, історики знають, що це два прізвища, що це два діяча, навіть не радянського, американського робітничого руху, це ще кінець 19-го, початок 20-го століття, там довга історія, але от дійшло до того, що думали, що Сакко Іванцетті – це одна людина, ім'я і прізвище. Ну, тут ніхто не цікавився, навіть тоді не цікавився, як називалася ця вулиця. Згодом, коли прийшло перейменування, почали цікавитись, а чому саме так? І цікавляться в першу чергу, от коли це відбулося, зразу. Потім знову затихає. От. Але якщо ця людина
повторюсь, до своїх же слів повертаюся, якщо про цю людину інформація на слуху, то це мешканці тієї ж, наприклад, вулиці, вони більш-менш орієнтуються, чому саме їхня вулиця так. Але є в цьому плані така поправка, знаєте, як поставити таку зірочку і посилання зробити. Це майже не стосується, в цьому плані не стосується, якщо вулиця найменована іменем якогось сучасного загиблого героя. Тут уже знають точно, якщо це імені загиблого хлопця, то всі вже знають, хто це і чому саме найменували, бо він загинув, він, ну, по суті, герой, уже тим, що віддав життя за Україну. Тут майже годину спілкувалися у студії, про минуле згадали, і про вашого родича ви вірші прочитали. От я, що запам'ятала точно для себе, 20 років намагалися публікувати книгу. 20 років місцева рада розглядала питання про те, щоб назвати вулицю ім'ям поета, реабілітованого поета. Так, бо вони не знали. Заявили, що ми не знаємо, хто це. Уявіть собі, голова селищної ради, там депутати, місцеві жителі. А ми не знали, то кому? До кого це питання? Я повинен був їм доносити. Я сприяв, поставили пам'ятник йому. Якщо могили немає, хоч пам'ятник буде. Тепер вже, мабуть, знають, хто це такий. Але за вулицю я ще б хотів сказати, що вулиця, вона це така, як змія проповзає отак. Між хатами. Це, ну, назвати її другорядною, я не знаю як. Там місцями навіть стежка вже залишилась, бо ніхто там не приїздить, тільки можна пройти так, заростає воно. Це виглядає так якось, ну, несерйозно. Це м'яко скажеться. А от хочеться звернутися до пана Сергія Будка. А пане Сергію, а от чому ж так виходить, що аби внучатий племінник не підіймав питання про збереження історії свого роду, то взагалі б нічого не було? А це тому, що загалом процес повернення в пам'яті, увічнення пам'яті наших діячів культури, науки. От. Він дуже болісний, і він стикається часто густо з байдужістю. І з цією байдужістю приходиться боротися. От. Завдання наше, щоб ми усвідомлювали, тому що це вирішальна умова перемоги над російським агресором, який хоче нас знищити, тому що у нас альтернативи просто нема. Це пам'ятати, хто ми є. Багато в місцевій владі і в центральній владі просто таких елементарних речей не розуміє, так як розуміється російський агресор. Тому і так стає, що або не називають вулицю на честь свого видатного земляка, я наголошую, видатного. Або якусь другорядну вулицю, аби тільки відчепилися. Яка зникає вже вулиця. Яка вже зникає. Це дійсно ви правильно підмітили, що аби тільки відчепилися. І, власне кажучи, це говорить тільки про те, що ми тільки прозріваємо, і ця передача, і багато інших передач, і багато інших кроків, і влади, і в першу чергу суспільства, воно переломить ситуацію, але я як оптиміст можу сказати, що це процес на роки. Він буде прискорюватися настільки, наскільки більш жорстокою буде ця боротьба. Тобто вже в найближчий час, тому що нам відступати нема чому. Нас хочуть знищити як Україну, як українців. А це означає, що ми максимально все маємо зробити, щоб ми, перше, пам'ятали, що ми українці, а по-друге, щоб ми перемагали як українці.
Пане Сергію, ми підсумки програми робимо. От які ви для себе підсумок зробили після нашої розмови? До підсумок, в принципі, думка та ж сама, що треба цей процес ні в коєму випадку не вальмувати, не згортати, навпаки, його треба підтримувати, треба продовжувати повертатись з небуття, бодай мало, не те, що мало відомо, мається на увазі, бодай ну, не настільки значущих, не настільки відомих, професійно, наприклад, як поет той же, поет Казка, повертати максимально тих, кого затерли, кого викреслили з історії. Ви знаєте, от те, що відбувається зараз у Росії, в Московії, хоча, я думаю, більш правильно саме так називати, от, бо це, знову ж таки, крадений термін, то те, що відбувається в Московії, воно дуже гарно, з одного боку, вкладується в безсмертну роботу Джорджа Оруела 1984, пам'ятаєте, хто володіє минулим, той володіє сьогоденням, хто володіє сьогоденням, той володіє майбутнім. Оце переписування історії, це якраз відбувається зараз у Московії, і тут зрозуміло, що воно орієнтовано не на нас, в першу чергу. Воно орієнтовано на внутрішнього споживача. І вони намагаються не реабілітувати тих, кого засудили за те, що вони гнобили інших, не показати, що тих, кого реабілітували, це дійсно злочинці, не треба було це робити. Ні, їм потрібно реабілітувати систему, яка це робила. От і 20-ті роки, 30-ті, 40-ті. Вони не краще. Так, ну вони щоб сказати, що і вони такі самі. Вони, по-перше, вони є спадковими, показати цю спадковість влади, показати, що та влада робила правильно, і вони це ж саме роблять правильно. Але, на жаль, для нас, на жаль, та система, вона і на нас теж транслюється. Вони свято вірять. І, думаю, не безпідставно вірять, що у нас ще досить багато тих, які десь, яка в глибині душі, все ж таки підтримують оті наративи, які були ще за Союзу, ще 40-50 років тому назад. От. І навіть більш молодше покоління, яке вже не застало Радянський Союз, але через певні там якісь, через бабусів, дідусів і так далі, вони десь теж, ну, може, не усвідомлюють цього, теж орієнтуються на подібні наративи. І от на них теж це російська московська пропаганда теж на це розраховує. Ну і той приклад з Маріуполем, це теж яскравий приклад, що захопивши цю територію, вони зразу роблять її своєю. От, тобто і на це третє, так би мовити, така багатошарове завдання цього процесу, це ось один із тих напрямів. А як повертати, як це робити? Ми от зачепили тему тільки, от, наприклад, цих же вулиць. Там якісь меморіальних дошок, це один із видів меморіалізації. Ну, наприклад, ще один із видів, як співробітник музею, Ніжинського краєзнавчого музею, один із видів цієї реабілітації – це публічне їх обілення через музейну експозицію, через екскурсійну роботу, через пояснення, в першу чергу, для студіюючої молоді, школярі, студенти, ну, і, звичайно, всі відвідувачі, але це от така категорія першочергова, яка має усвідомлювати те, що було, які це не застали, які це не бачили, які мають це дізнатися. Тому що людина з промитими мозгами, стерильними мозгами, вона податлива для оцієї пропаганди, яка туди вливає свої наративи, причому вливає настільки потужно, що голос розуму, голос раціональний, він не може зачепитися. Ну, це... Чим абсурдніше, тим краще. Нам треба захистити власну історію від московсько-російського переписування. Це перше. І друге, я маю на увазі в сучасній війні зараз, то, що ми її ведемо. І друге, з приводу культури. Вони хочуть підмінити українську культуру російською. Нам треба відновити і зберегти, ну і далі розвивати саме українську культуру, бо вона велика. Це ж московити вигадали, що їх культура велика. Це в порівнянні з якою? З європейськими? От. А вони ж мають нахабство це говорити. Ну, знаєте, як кажуть, можна пожартувати, що в порівнянні з нулем у них велика культура. Так. От. Тому відновити, зберегти і розвивати культуру. Власне кажучи, це головний підсумок на прикладі українського таланта,
Аркадія Каски. Ми на цьому будемо крапку ставити, однак я запрошую вас до нашої студії знову, аби ми говорили про людей, яких знищила радянська система, розповідали про них, і таким чином наші земляки знали про історію свого краю і про кожну персоналію. Дякую вам. Для наших радіослухачів нагадаю, що повну версію нашої розмови ви зможете продивитися на YouTube-каналі «Українське радіо Чернігів».